На мітинг зібралися 200 людей. Це місцеві жителі, представники єврейської громади, гості з-за кордону. Ініціював захід колишній в'язень богданівського табору смерті Мітя Биков. На момент початку розстрілів євреїв у Богданівці йому було 1,5 роки. Хлопчика разом з родиною привезли до Богданівки пройти дорогою на небо, як її називали нацистські окупанти. У мене таке враження, що душі літають тут над нами. Якщо ви пам'ятаєте, ми назвали меморіал «У нас була дорога смерті», а це дорога безсмертя. До меморіалу пам'яті веде дорога зі слідів ніг. Ці відбитки символізують шлях, яким пройшли євреї, коли їх вели на смерть. Якщо ми саме на цьому будемо робити акцент, на тому, що саме ідеологія, саме ці ідеї, що цей народ вище іншого, що ця держава понад усе, це і є основи оцього расового підходу до життя. І саме про це треба говорити, коли ми кажемо про Голокост. І якщо ця ідея буде почута, то я вважаю, що тільки в цьому разі ми можемо сподіватися, що повторення не буде. Учасники мітингу зібралися біля меморіалу жертвам Голокосту. По черзі звучать виступи та згадки про часи Другої світової війни. Рабин Шалом Готліб зачитав молитву «Кадиш». «Беголмо дивро хірусей, ויימלך מלכוסי, ויצמח פורקוני, וקורב משיחי. בחיי חוין, ובימי חוין, ובחיי דכל בית ישראל, וגולו וזמן קורי, ואימרו אמן». В пам'ять про загиблих у таборі смерті запалили свічки. У парку пам'яті біля меморіалу жертвам трагедії посадили дерева. У 2017 році тут їх було 127. Деякі загинули, тому сьогодні їх замінили на 15 нових. На цьому місці було висаджено 127 дерев в пам'ять про 127 виживших в цьому лагері. В основному це ясени. Ясени, декілька кленів додали. До Богданівського табору смерті привозили євреїв з Одеси, Румунії, Бессарабії, Вінницької та Миколаївської областей. В пам'ять про них у Богданівці планують побудувати музей Голокосту та молебельний дім. Світлана Кльосова, Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.